цей рік ювілейний для заслуженого академічного закарпатського народного хору. Його історія цікава і незабутня. 25 вересня 1945 року був створений закарпатський ансамбль пісні і танцю, який блискавично завоював симпатії слухачів не тільки на рідній землі, але й далеко за її межами. Його першим керівником став Микола Іванович Добродєєв, який, опираючись на багатий досвід пісенного хорового співу «Гармонія» Костянтина Матизонського, Руський національний хор Олекси Приходька, учительські, церковні хори тощо, за короткий час відшукав і об'єднав в єдиному творчому пориві людей, далеко не професійних, проте надзвичайно обдарованих і одержимих, які згодом стануть міцною і надійною основою для створення професійного співочо-танцювального колективу. На початку 1946 року ансамбль нараховував близько 100 артистів. На 95% його складали корінні закарпатці, кращі представники художньої самодіяльності краю та випускники греко-католицької духовної вчительської семінарії. Спогади дуже приємні. Так багато років пройшло, а спогади дуже, тому що колектив заслуговує того, що звертають увагу нас. Значить, це 45-й рік, коли в Закарпатті професійної колективи такого ансамблю немає. Та звідки зрозуміли? З учительської семінарії, тому що давно учителі, вони всі обов'язково мали якийсь інструмент, музику знали, нас викладали безідейний задор, музику. Так що зібралися, щоб організувати такий колектив, 45-й рік. Я якраз вже включила вчительську семінарію і думаю, вже ансамбль, я дуже люблю танцювати. Займалася в дитинстві в хореографії, і я ще запишу. Я з того часу стала вже артистка балету того колективу. Дійсно, Закарпатський народний хор – це історія нашого краю, це історія нашої держави. Фактично, 25 вересня 45-го року перший професійний музичний колектив, який був створений на теренах Закарпатської області, це був наш колектив. Він тоді називався «Закарпатський ансамбль пісні і танцю». Звичайно, дуже мало тепер людей пам'ятають про цей час і дуже мало людей згадують про перших керівників. Першим керівником, який готував програму нашого колективу, був Микола Іванович Добродєєв. І Валентин Семенович Ангаров. Валентин Семенович Ангаров – самий відомий на Україні балетмейстер. Він мав на Україні дуже знаменний ансамбль. Його переслали сюди, до нас у Закарпаття, організувати такий колектив. Він так йому полюбилося, що він організувати, що він організував, бо то була організація на високому рівні. Закарпатський народний хор – це такий колектив, який в собі вміщує, напевно, всю історію професійного хорового мистецтва, яке, можна сказати, яке є в нас на Закарпатті. І всі постаті, які працювали в Закарпатському хорі з самого початку його створення, звичайно, це історія Закарпаття, музична історія Закарпаття. А коли треба було ставити програму, то й Валентин Семенович Агаров, він наші танці не знав, мене я вже була учитель, я вже кінчила учительську семінарію, і послали з ним разом по селам ходити, і музика, і танці основні, і що, як збирати фольклор. Бо раз народний хор, значить, мають бути народні пісні і танці. Звичайно, що важко було створювати такий колектив, тому що не було досвіду, але такого організаційного, але хочу сказати, що керівники справилися відмінно з цим завданням, тому що в нашій області прекрасно було розвинути хорове мистецтво, мали своє коріння ще з 19 століття. Наші хори під керівництвом Матизонського, Приходько, інших, і того ж Милославського, який в 30-х роках керував учительськими хорами і іншими, було відоме на всю Європу, не тільки тодішній Підкарпатській Русі.
Перша концертна програма готувалась під керівництвом Миколи Добродєєва, художній керівник та головний диригент, Петра Милославського, диригент-хормейстер, Валентина Ангарова, балетмейстер-постановник, Світлана Ромашевська, хормейстер, Любов Маркман, концертмейстер. 17 червня 1946 року в Ужгороді в обласному театрі відбувся перший публічний концерт закарпатського ансамблю пісні і танцю, який пройшов блискуче. Самобутність костюмів, майстерне виконання народних пісень і танців полонили глядачів. У обласній пресі з'явилися відгуки про концертне дійство. Це було чудове видовище, і кожен присутній може сказати, що він був на великому святі. З іменем Петра Милославського та Валентина Ангарова пов'язані перші успіхи колективу. З осені 1946 року Петро Милославський призначений художнім керівником та головним диригентом, а хормейстером Михайло Кричко. Саме вони сформували та розвинули основні творчі засади прославленого колективу. У січні 1948 року ансамбль було перейменовано у Державний Закарпатський народний хор. Я працював у хорі вже в той час, приблизно півроку, коли Милославський був призначений хормайстром до засновника хору і художнього керівника Добродєєва Миколи Івановича. Дуже скромна, дуже інтелігентна людина, багато слухала, він перестраждав велике життя. Добродєєв не знав закарпатських пісень зовсім. Він співав Моцарта, він співав класику російську, він співав, тоді модні пісні про вождів, мертвих і живих. А Милославський жив іншим духом. Він добре знав закарпатську народну пісню, бо до того він вчителював тут на Закарпатті і мав учительський хор, де переспівав кілька своїх пісень. І коли у кінці 46-го року Добродєєв поїхав в Одесу, вернувся до Оси, Петро Петрович очолив хор, він мені відразу запропонував стати його помічником-хормейстром, бо він вже мене бачив у Радванці з хором, де я працював. Я там вчителював, і я з ним працював 5 років до консерваторії. Це була дуже м'яка людина, дуже любила хоровий спів, і страшенно старався він знайти дуже типові риси закарпатського народного виконавства. Він дуже довго слуховувався, записував пісні, він був фольклористом, але не тільки саму пісню він слухав, а як її співають, і передати оцю манеру, старався робити це. І хор його любив як людину дуже інтелігентну. Я пригадую його прекрасні концерт-лекції з російської класики. Він вів бесіду про життя, творчість того чи іншого композитора, а наш хор молоденький співав оперні хори. На замовлення його як художній керівника. Ми співали хори із Євгенія Онегіна, із князя Ігоря. Ми співали половецькі танці. Ми співали масу прекрас мусорського. Ми співали Лисенка, прославні хори з першої дії. Це все був Милославський, розумієте? Я можу сказати, що він свій досвід роботи з учительським хором переніс сюди, на професіональний колектив, але поглибив його тим, що репертуар значно розширив і цим самим зростив хор, дав йому крила. Коли я прийшов у хор, хор був розпіваний. Я то сам розстав тут з першого дня, і мені вже було легко, бо я стояв на плечах того, що було до мене зроблене. Я з великою приємністю згадую ті роки, я 5 років з ним пропрацював, як я з ним працював. Ми були у дуже добрих взаєминах, як люди. Знаєте, він тягся до мене, я тягся до нього. Михайло Кричко разом з колективом у довершеній формі доносив до слухачів кращі зразки не тільки української, але й російської, світової пісенної класики, твори сучасних, вітчизняних і зарубіжних композиторів. Цим він збагачував творчий потенціал учасників хору, сприяв піднесенню естетичних смаків широкої аудиторії слухачів. Коли тодішній керівник Петро Милославський відійде у вічність, тимчасово очолюватимуть колектив композитор Дезидерій Задор і диригент Дан Кулинець. А восени 1954 року Михайло Кричко стане керівником та головним диригентом Закарпатського народного хору. І протягом 15 років разом із учасниками хору понесе світові наші русинські пісні. І вони звучатимуть, як молитва його терпеливої, мудрої мамки. Thank you.
мамка була простою людиною, служанкою все життя, неграмотною. Їй було 5 років, коли втратила батьків. І почала жити з того, щоб пасла гусей у чужих людей. А від гусей прийшла до свиней, від свиней до корів, а звідти вже прати, а звідти вже на землю працювати і так далі, так далі. Но вона була духовним аристократом. Пісні, які я знаю, серед села дичка гояя. Це мені мама наспівала. Дала мені мамка корову, та й на мою бідну голову. Мама мені наспівала 10 пісень, кілька з них війшло у репертуар Закарпатського народного хору. Коли у нас не було що їсти, а це було частіше, ніж навпаки, ми сідали, співали з нею. І сідали на дворі, зіроньки влітку, співаємо так, щоб нас чули сусіди, щоб думали, що ми ситі. Мама – це дух мій і сьогодні. Я коли сюди повертаюся на Закарпаття, завтра буду на могильці в неї, я наче спілкуюся з її духом, і це мене наповняє дуже-дуже. Мені пощастило, що в мене були блискучі професори в консерваторії. Скрипчинська Леонора Павлівна Вірьовка, дружина Вірьовки, мій професор. Вона теж дала мені дуже багато. Це моя духовна мати, від якої я отримав високі крила тонкого музикування, глибокого розуміння пісні, професіонального розуміння хорового мистецтва, національних шляхів його розвитку. Це все я тут дістав, я там усвідомив це все. Так що ви маєте правду, кожен з нас має свої берегинь чи свої дорогі імена людей, які направляли, надихали або навіть вливали в його душу свій зміст. Я мав таких, це моя рідна мама Анна, і це моя Леонора Павлівна Скрипчинська, якої теж вже немає в житті. Михайло Кричко – особистість непересична. Він з трепетом ставився до кожного виконавця, вишукував такі русинські пісні і так ретельно над ними працював, що вони звучали, як міні-вистави. Михайло Кричко був хормейстером, драматургом, постановником кожного хорового твору. Але найбільше він цінував талановитих людей, котрі силою свого таланту могли показати душу русинського народу. Хочу ствердити, що це справді були дуже талановиті люди. Талант їх полягав перш за все в тому, що вони мали голоси, родом народжені. Так, у них була величезна любов до пісні, але у них була величезна працьовитість. Талант – це працьовитість. А я зумів їх працьовитість направити в правильне русло. Но там були такі первістки з народу, такі коштовності, такі перлини поодинці, якщо взяти кожну окремо, що про кожну можна писати новелу. Іван Опаленик – це легенда, а не співак. Якщо хочете, це втілення співочого генію народу. Він не знав ніяких тонкощів музичних. Музична грамота для нього було щось високе, і він не старався вникнути, то вже було поза його можливістю пізнати. Але співати він не міг сказати, як це він робить, він міг показати, як це він робить. А описати, як це треба робити, взяти дихання, поставити голос. Ми тільки з ним дуже просто говорили: Іванку, як себе почуваєте добре? Михайлович, може бути. Співаємо? Співаємо. Він виходить, пускає голос, такий, що був чутний із Ужгорода в Київ, із Ужгорода в Москву, з Ужгорода в Польщу, у Чехію, у Словаччину, Мадярщину. Всіх він дивував, а сам по собі скромний. Тільки слухав, що робити, тільки розумними очима. Ага, Михайло Михайлович просить так, то я буду так, а потім спитаю, чи добре. Розумієте, це є талант професіонала, який не усвідомлює свій професіоналізм. Бо професіонал, який усвідомлює його, він починає хитрити, давати щось суб'єктивне, щось своє. Це й давав теж суб'єктивне, тільки своє. Але йому треба було сказати: Іване, тут пустіть голос, так? І ще потримайте, і ще, щоб вас чули на третю полонину. І я ніколи не забуду спілкування з ним. Це завжди було для мене хвилюючим. Коли він заспіває так, що скаже, на Закарпатті так співають. Прості хлопці, прості люди. Бо Закарпаття – частка України, прекрасна, квітуча віточка України. І ті таланти, які є по всій Україні співачі, вони у нас є теж. Тереза Бартвай. Батько привів її на роботу 16-річною дівчинкою. Ще не мала 16. І батько привів на роботу і каже: може, послухайте, дівочки, є голос. Я й сам хочу співати. Були прийняті і батько, і донька. Вона завжди ходила з батьком за руку.
Але вона виспівалася, скоро її помітили голос, скоро помітили її вдачу, її красу дівочу. Вона виходила на сцену і втілювала з собою, якщо хочете, красу закарпатської жінки, дівчини. І де б ми не були, Боже ти мій, я пригадую у Тбілісі концерт, Тереза співає, кажуть люди до неї очима вчепилися, і в перерві величезні корзини червоних троянд, білих лілій до ніг клали оцій співачці. Я пригадую, як покійний Іван Семенович Козловський, який почув вперше тут у Вроді в 46-му році. Як він потім, де ми були повсюди, як Тереза, де Тереза, викликав він її в Москву, пишався нею. Я пригадую, що писали рецензії про закарпатський хор, Терезу персонально згадували. Прекрасна співачка, дуже сценічна людина. І дуже вродлива дівчина, жінка була. Знаєте, на моїх очах вона вийшла у дуже поважні солістки. З величезним почуттям відповідальності до кожного виступу. Що можна їсти, що не можна їсти. Коли треба лягти спати, щоб завтра звучати. Скільки можна говорити, щоб голос не пошкодити, щоб бути у формі. Кожний раз це велика мука бути у формі співакові. Борсобаняй, Катя, прийшла ниточка, височенька, гарненька, тоненька, тоненька, як билинка. Вітерець подує, здається, і почнеться шум від того, що вітерець коливає оцю тростинку, оцю травинку. І я так на неї довго дивився, вона співала в хорі, думаю собі, пісню би їй, пісню. Але щоб вона уособила собою закарпатську дівчину, яка співає пісню для себе. І я довго шукав пісню. Не Катю шукав, Катя вже була, а пісню для неї. І знайшов. паде дощ, низенько ся спущать. І так далі. Я кажу, Катя, нічого не робіть. Ручки складіть, як вам зручно. І хай у вас буде в очах той, про кого співаєте. І спілкуйтеся для себе. Ви не йому співаєте, ви про нього співаєте, але ви його бачите. Вона чарувала зал. Голос там невеликий. Дуже красивий, невеличкий голос. Я би сказав, камерний голос. До неї липли слухачі. Вона чарувала якоюсь самобутністю, простотою співу. Правда, я добивався, щоб кожен із них, солістів, співав сам себе. Не старався бути під Козловського співати, чи під Зою Гайдай, а себе, щоб співали, зміст, щоб співали. Барбохорська,
прийшла з консерваторською освітою. Це була перша ластівка у Закарпатському хорі, людина, яка прийшла з вищою освітою у Закарпатський хор. Ну як же, народний хор, примітивний спів. Людина прийшла після арії, після оперної студії, після якихось оперних сцен прийшла. І знаєте, ця людина справді високоосвічена. І ще із хати, і ще батьки її виховали, мови знала, грала на фортепіано. Це була аристократична людина з походження духовного аристократизму. І прийшла в Закарпатський хор. І яким вона духом дихала у цьому хорі? Вона нікому не показала, що вище їх всіх, вона має вищу освіту. Вона нікому не показала, що ви тут хтось такий, а от я. А коли включилася в репертуар і прийняла кілька пісень, і почала співати, всі бачили, да, серед нас майстер. Але цей майстер ніколи не дала почути, що вона може вище за когось. Магдалина Ігнацій Михайлович, потім за чоловіком, перша виконавиця «Ой, на плаювівці, по суті». Це була дуже висока академічна співачка. Вона співала академічним звуком. І всі дивувались, те, чи вона калмутна народний звук, а тут академічний звук. Хор поєднує. Чому? Тому що я вивчав добре манеру, народну манеру співу на Закарпатті, історію виконавства на Закарпатті. Я знав, що закарпатський хор може і так, і так. Віра Баганич, Боже ти мій, прийшла колоритна дівчина. Говорить соковито, з прекрасним діалектом. Вірочка, ви мені хоч що-небудь поспіваєте із тих пісень. А ви будемо їх співати? Будемо. І щось, якщо гарне, то будете самі співати. Та піду я, піду, коли не ходила. Прекрасно. Я кажу, Віра, будете спати одна, без хору. Вийдете на сцену, закладете собі руки по-жіночі і одна. На весь зал. А до вас потім підуть інші дівчата, а потім жіночий хор. Я формував кожну програму за принципом протилежним від попередньої програми. Щоб щось нове було. Не завжди хор стоїть і починає співати. Виходить із гір, з Карпат спускається, одесь співає. Я піду попід ліс темний. Та найду я найду. Це було одним із моїх завдань. Пісні добирати так, щоб люди несли їх з собою додому, щоб повернути людям до столу, щоб люди збагачували своє життя. Бо тече вода каламутна із Тихого, села Тихе, Березнянського району, а Іванку, Іванку, купимі Рум'янку із Іршавського району, а коли тоту Куманицю сіли із Перечинського району. А я хотів, щоб ці пісні стали всіх закарпатців. Де? Та тоді, коли співається, коли весілля, коли хрестини, коли храм, коли люди збираються і співати хочуть, щоб поспівали пісні і Закарпатського народного хору, а Закарпатський хор, щоб брав від них те, що ще не співалося. Бо була одна мета у мене, щоб люди наші повірили, що те, що вони співають, це є мистецтво. Бо колись казали, що мистецтво – це те, що творять композитори десь там у світі, так далі, так далі. Мені було дуже тяжко на першій художній раді здати першу свою програму. Це було в 44-му році, взимку 44-го року. Це довга історія. Я не міг довести тодішньому керівництву, що нам треба співати первістки народні. Коли тут Команицю сіяли, пішов Іван Пруно косити, серед села Дичка, тече вода каламутна. Тому що це народ сам творив, і це є творчість духовна, високе мистецтво. Мені забороняли. Але я казав, давайте третій суддя, третейський суддя, слухач. Якщо слухач не прийме, я даю вам заявку, вам не треба буде не зміняти з роботи. Я піду з роботи сам. І ці пісні стали жити в народі. Причому через кілька поколінь вони жили в народі. Михайло Кричко добре розумів неповторність кожної русинської пісні, балади, мелодії, трепетно працював над ними і видав понад 200 творів. Він розумів їх цінність, і хоча від нього вимагали українізації цих пісень, але Михайло Кричко розумів, що якщо він їх не запише і не видасть, вони кануть у вічність. Та не втрачав надію, що колись настане час, і можна буде повернути цим пісням первинне звучання. Борис Єрьомінко прийшов до нас із армії, з армійського ансамблю, виспіваний вже, красивий мужик. Страшно йому пасувала гуцульська форма.
І він надзвичайно аристократично, я інше слова не доберу, співав «Верховіно, мати моя». Ніхто після нього, як не пробували кияни, оперних співаків брали, зводили по 5 чоловік поєдино. Коли в Москві була декада, в 60-му році не нам дали співати в Великому театрі, хоча пісня нами була завойована, а зібрали солістів з оперного театру, звели український хор і наш хор, і ми співали. Але правда, газета писала, цю пісню ми знаємо із блестящим виконанням Закарпатського народного хора. Сьогодні ця пісня прозвучала в сводному хорі і сводними солістами. Там була вся оцінка сказана. Єремко був дуже людиною внутрішньо аристократичною. Він був стриманим дуже, бо, можливо, не було високої освіти. Він боявся, що слова його видадуть. Але коли він співав, це був на сцені, це була індивідуальність, це була особистість. Як він дивився, як він гордо тримав постать, коли співав ту верховину, мати моя. І потім, як не хотіли його наподобити, зняти з нього що-небудь, нічого, ні в вокалі, ні зовнішній поведінці не вийшло. Заграю, заграю за уду своїм милим рідним краєм розмову поведу. Верховино, мати моя, Верховино, мати моя. Слова і музика композитора Машкіна. Чудова у мене на виду. Я формував кожну програму за принципом протилежним від попередньої програми, щоб щось нове було. Не завжди хор стоїть і починає співати. Виходить із гір, з Карпат спускається, води співає. Одна дівчина виходить, ще дві до неї три акапельні, ще жіночий хор акапела, а після того жіночий танок корічка, а між тим ніхто не бачив, хлопці вистроїлися, стоять на стільцях. А в оперному театрі в Києві хор наш виходив на сцену із залу. Я попросив спеціально через оркестрову яму поставити два місточки. І ми з піснею «Вітаючи Київ» йшли, наче з гір Карпатських, на сцену. І на останньому акорді, хор стоїть. Оплески, одна поява, розумієте? З цими людьми можна було робити, що хочеш у мистецтві. Що хочеш. Вони були готові працювати 30 годин на добу, лиш би Кричко сказав, що це добре. А коли бачили, що публіка це сприймає так, як сприймає, то так ми щось робимо велике. У мене був талановитий хор. І шкода, що життя дається тільки раз на 50, на 60 років, а не на 500, на 600. Тому що з цим хором би можна тоді дива робити і обвити всю земну кулю з прекрасною родною піснею. Темної нічки,